Вітаю вас в ефірі першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. За два роки 60-70 парафій Української православної церкви Московського патріархату перейшли до Київського, за даними народного депутата і релігієзнавця Віктора Єленського. В Українській православній церкві це називають, цитую, рейдерськими захопленнями храмів за допомогою політиків і чиновників. Таких там нарахували 28, парафії чи два храми опечатані, і 6 перебувають, за даними ОПЦ МП, під загрозою захоплення. Найбільш відомим завдяки ЗМІ стало протистояння навколо храму у селі Птича на Рівненщині, де 400 жителів висловилися за перехід храму до Київського патріархату, а 200 цього не бажають. Конфлікт минув гарячу стадію, але досі не розв'язаний. У студії про головне сьогодні протоієрей Богдан Огульчанський, Київська єпархія Української православної церкви, село Хотянівка Київської області. Протоієрей Сергій Дмитрієв, Українська православна церква Київського патріархату, міста Херсон. І Олександр Саган, релігієзнавець, доктор філософських наук. Вітаю вас. Доброго вечора. Добрий день. Отець Сергій, ваш приклад є унікальним, оскільки я дивився карту власне тих парафій, тих храмів, які перейшли під юрисдикцію Київського патріархату за останній час. І всі вони зосереджені переважно на Західній Україні. У вас Херсонщина. Будь ласка, розкажіть, власне, яка процедура цього переходу і хто був ініціатором цього? Ви, як пишуть засоби масової інформації, чи сама громада? Ну, ініціатором був я сам. Община мене підтримала. Ну, вся без исключения, кроме двух семей, которые через две недели перестали ходить к нам в храм. Но вот прошел год, и эти семьи вернулись снова к нам в храм и уже ходят к нам на богослужение. В Херсон на тот момент это была аннексия Крыма, и мы очень чувствовали войну близко. И это были события 2014 года, июль месяц, когда были такие первые потери на Донбассе наших военных. Такая была, знаете, ситуация в стране, скажем, яркая, кто за кого, нужно было, скажем так, определиться со своим выбором. И я просто как священник понимал, что мое место в Киевском патриархате, в Украинской церкви, где я бы себя просто свободнее чувствовал. И во время богослужения воскресного на проповеди я просто сказал о своих чувствах своим прихожанам и сказал, что тот, кто желает, может остаться и пойти за мной. Как будто посоветовался с людьми. И все без исключения, все, кто был на богослужении, это около 60 человек, изъявили свое желание пойти за священником, то есть за мной. И так был сделан выбор. То есть 60 прихожан, которые перебывали на богослужении, так? Але сама громада, вона при цьому висловлювалася чи ні? Чи це, власне, ті люди, які постійно ходять до храму, які робили свій вибір? Моя община така була унікальна, всі люди, які То есть ходили ко мне в храм, они ходят каждое воскресенье причащаются. Мы жили такой общинной семьей. Это после службы постоянные совместные обеды. Я знал каждую семью, заходил в дом. Всего в нашем приходе это около до 300 человек приблизительно. Плюс храм на территории больницы располагается. И это медперсонал, который работает на территории больницы, и также была поддержка со стороны медперсонала, просто активистов местных, наших друзей нашего храма, потому что храм при этом занимался социальной работой очень большой, это были журналисты, известные люди Херсона, поэтому, наверное, было все безболезненно, потому что большинство херсонской громады было на нашей стороне. Ну, дивіться, отець Сергій, ваші особисті мотиви, власне, зробити свій такий вибір станом на 2014 рік, тому що, хтось може сказати, були конфлікти з місцевим священоначалієм, так? Були якісь особисті чинники, які спричинили цей вибір? Будь ласка. У мене були дуже хороші відношення з правящим архієрієм, зі священниками, і, скажімо, для меня очень трудно было принять решение, но я понимал, что именно в Киевском патриархате я могу идти за Христом и быть с теми людьми, которые сейчас требуют помощи.
скажем, ну, такая совесть священника, потому что, ну, мое кредо – это помогать тем, кто нуждается сегодня в Украине в помощи. И я видел в Киевском патриархате ту помощь, которую оказывают священники простым людям, это и военнослужащим, и переселенцам, и людям, которые, ну, требуют помощи. Просто я, может быть, где-то, ну, понимал, что мое место здесь. А перебуваючи в Українській православній церкві, ви б, власне, цим служінням не могли б в повній мірі займатися по-вашому? Ну, для мене це була політика двойних стандартів, і коли конфлікт на Донбасі, я, ну, при этом, ви знаєте, що я був капеланом в 30-й бригаді, це були перші потери під Сур-Могилой, ребят, которых я лично знал, это за день 50% потери батальона, это около 200 человек. И знал, что говорят тогда иерархи мои, ну, церковные. И, ну, как бы я не хотел, ну, принимать, скажем, участие не в такой, скажем, скрытой агрессии Украины и украинских людей. Ну и, скажем так, для меня, знаете, очень важны всегда такие моменты, когда, ну, погибли люди на Майдане, погибли люди на Донбассе. Знаете, там, кто в этом виноват? Мы говорим, что виноват тот человек, который спускает крючок с автомата. Но вместе с этим крючок спускают и политики, которые молчат, те люди, от которых зависит, ну, там, сегодня мир в Украине. И иногда, ну, молчание мы нажимаем на крючок автомата, чтобы, ну, вместе с тем человеком, который сегодня убивает. И для меня, когда священнослужители молчат и не выступают вместе в защиту своих людей, своего государства, это тоже такое, скажем, невольное соучастие в убийстве украинских граждан. Дякую. Як склалася далі історія ваша особиста і вашої парафії, ми трошки згодом поговоримо. Отець Богдан, а у вашій парафії ваша громада в селі Хотянівці ставить такі запитання? Чому ми перебуваємо в одній юрисдикції, а чи можемо ми перейти в іншу? Так, питання дійсно існує, тому що наша більшість, ну, практично всі парафіяни, вони є патріотами України, і вони, звичайно, по мірі наших можливостей, ми теж допомагаємо. Ну, в основному така благодійна допомога і переселенцям, і пораненим, і теж висилали різні кошти і так далі на допомогу на фронт. Але, звичайно, питання є, тому що, скажімо, для всіх людей оцей дилема перебувати формальні єдності із ну, скажімо, те, що називається Вселенським православ'ям, для частини людей, ну, велика частина, це теж важливий момент. Тому, скажімо, якби, наприклад, в Києві, в Україні би утворилася би автокефальна церква, яка була підтримана би світовим православ'ям, то я певний, не тільки би наша парафія і не я особисто, а дуже багато парафій би в Україні, ми б зразу би перейшли би в цю єдину автокефальну церкву, визнану світовим православ'ям. Тут багато ми знаємо священників. Тобто цей чинник людей у вашій парафії зупиняє? Так, так. Да? Але, оскільки є ОПЦ, яка об'єднана так, світовим православ'ям. Так. І оцей момент, він є для деяких людей, є таким моментом сумнів, вагань і тому що це питання так би мовити. А як, отець Богдан, ви ці питання вирішуєте? Ви зустрічаєтесь з прихожанами? Тобто це були загальні збори? Тобто як чинити? Ну, чи взагалі поставало питання, переходити чи ні? У нас парафія невелика, тому ми це все особисто, в особистих розмовах ці питання люди постійно задають. І тому, звичайно, не просто відповідати і так. От. Але просто немає такого, якби, одностайного розуміння. Тобто є надія, що процес утворення спільної Української православної церкви єдиної, він цей процес все-таки має рухатися. І от наші парафіяни, ми є сторонниками такого процесу. Я поважаю вибір отця Сергія, його парафії. От, але, скажімо, знаючи ситуацію в наших парафіях, я думаю, що не всі парафії так готові до такого кроку. Дякую. Пане Олександре, дивіться, повертаючись до карти, власне, ну, чи переходів, чи, як кажуть в Українській православній церкві, захоплень храмів, то переважно всі вони зосереджені на Західній Україні. І на що я звернув увагу, що тут таке кільце навколо Почаївської лаври, тобто переважно Рівненська область, Тернопільська область. Чому так?
Можете пояснити цей феномен? Ну, по-перше, зараз почалися переходи і в інших єпархіях, зокрема, от зовсім недавно дві громади в Сумській єпархії також заявили про свій вихід, і це вже не перші громади в Сумі. В Херсонській єпархії небагато, але теж є 2-3 громади. І зрозуміло, що по всій Україні є оцей рух до самовизначення, можна так сказати, церковного. Але зрозуміло, що найбільша зараз напруга навколо Почаївської лаври, тому що, власне, Почаївський монастир свого часу, в царські часи, отримав статус лаври саме як осередок ідеологічного впливу на Західній Україні, на Волині. І з того часу, з 1800-х років, він до сих пір є таким центром ідеологічної роботи, перш за все, навіть не церковної. Я часто буваю там і читаю Почаївський вісник, Почаївський лісток. Там надзвичайно чорносотенські статті, які передруковуються ще з початку ХХ століття, вони до сих пір є ще актуальними, оскільки знову передруковуються. І от ідеологічний вплив на навколишнє село надзвичайно великий. Саме залякування людей, що не канонічна церква, що ви будете, не будете мати спасіння і все інше, вони мали певний ефект до недавніх подій, до початку війни. З початком війни люди починають по-іншому сприймати ситуацію і по-іншому сприймати, власне, і московський патріархат, який на території Росії однозначно підтримав агресію Росії, анексію Криму і входження на Донбас. А на території України ми сьогодні бачимо просто замовчування цієї проблеми. Тобто таке враження, що проблеми немає. Хоча є чітко. От я зовсім недавно знову переглянув соціальну концепцію Української православної церкви. Там чітко написано, що кожен віруючий повинен бути патріотом своєї батьківщини. І цей патріотизм повинен бути дієвим. Не просто, що декларуємо, що ми патріоти, але соціальна концепція вимагає дій, конкретних дій в захисту своєї вітчизни. Ми цю дієвість не можемо відкидати серед парафіян, серед священників Української православної церкви. Так, але коли ми порівняємо просто масштаби, то просто в рази видно, я от маю дані по Житомирській області, ми робили в минулому році велику конференцію там в Житомирі. І такі дані, що втричі менша кількість громад Київського патріархату зібрало в 5 разів більше допомоги для воїнів АТО і за допомогою волонтерського руху. Тобто все-таки цей ступінь усвідомлення небезпеки для країни в різних патріархатах різний. Дякую. Отець Сергій, скажіть, будь ласка, як відбулося власне розлучення із Українською православною церквою? Тобто, яка була реакція, чи була вона, і як вас прийняли в Київському патріархаті? Ну, я був больничний священник, і, так скажем, наш приход був дуже екумінічний, сказати так, сучасним словом. И мы, до этого дружил я и с представителем Киевского патриархата, и греко-католической церкви, римо-католической, там, протестантской. Скажем, меня восприняли как собрата. Я пришел в такую, скажем, семью, где я чувствую себя комфортно, и я чувствую там, такое настоящее братство, христианскую семью. Я понимаю, что все мои идеи, которые я не мог воплотить в московском патриархате, я сегодня воплощаю. Это социальные наши там инновации, и молитовных шрифтом Брайля, перше в Україні українською мовою, і допомога психологічна там раненим бойцам, сім'ям, створення соціальної служби по всій Україні, участь в створенні капеланської служби. То, що я б ніколи не зробив в московському патріархаті, да, нам мені дозволяли робити такі, скажімо, патріотичні речі, але дозволяли. І часто, допустимо, коли були такі конфлікти, а що робить московський патріархат? Говорили, є отець Сергій Дмитрів, от смотрите, він з воєнними там допомагає. Но помощи, скажімо так, із центральних управлінь я ніякої не отримав. І помощь, яку мені давали там, для воєнних, для переселенців, я отримав якраз від простих українських граждан, які були якраз прихожанами Київського патріархату або греко-католицької церкви. І, по суті діла, я розумів, що своїми добрими ділами я тільки прикриваю, скажімо, нехотіння
всей церкви и нежелание помогать сегодня в тех социальных вызовах, которые существуют в Украине. Что касается такого мирного перехода, я говорил, что я очень был в хороших отношениях со своим церковным начальством. Это расставание произошло так спокойно. Я принес антиминс, то, что мне когда-то дала епархия. Сказал, что я перехожу. Вся собственность нашего храма, это собственность была собрана людьми за личные мои средства, и она осталась. Но были моменты такого, не запугивания. Был священник там наш благочинный из Тернопольской области, который сказал, что мы попытаемся отобрать у вас храм, мы будем бороться за храм. И я сказал, что если вы будете забирать у нас храм и не давать нам проявить наш выбор, мы готовы к защите и будем, соответственно, принимать свои действия. И решили не раздувать конфликт, и мирно разошлись. Все. Добре, але знову ж таки, наслідки з боку Української православної церкви. Вас заборонили в служінні, тобто що ви про це знаєте, і в Київському патріархаті, як склалася потім ваша історія? Я перейшов вначале в Київський патріархат, коли ще не було указу о моєму запрещенні священнослужіння. Мої документи, характеристики були вполне хороші, так скажу. После моего перехода в Киевский патриархат, через 2 недели я получил письмо от правящего архиерея, что он запрещает меня священнослужение на территории епархии. Но существует еще такая процедура, и раньше она существовала, как за лишение священного сана, за уход в раскол. И по сегодняшний день лишение сана не произошло. И я думаю, это связано как раз еще с тем накалом в СМИ и ситуации в Украине, которая есть. И я тогда указ свой поставил в Facebook. И я считаю, что это одно из оказаний снова психологического давления на других священников, запугивание, потому что мы все заканчивали семинарию, и люди, которые писали мне этот указ, я заканчивал, учился в академии. Мы понимаем, что это очень формальная, психологическая такая документ, который только лишь просто запугивает священника, что будешь ты теперь гореть в аду, ничего ты не имеешь права делать. Но Священное Писание говорит совершенно, Священное Писание все по-другому. То есть каноны, которые мы себе создаем, и границы, их пишут люди, которые, как правило, просто преследуют свои цели. Существует церковь в Украине, и мне абсолютно все равно, признается она соседним государством или не признается. У нас сегодня по статистике более 18 миллионов человек. С Вселенским православием так само. Я через 3 дня уезжаю в Польшу. Неофициально я служу литургию с польскими православными священниками, которые находятся в Вселенском православии. Приезжая в Грецию, даже на Афон наша группа причащается в монастырях на Афоне, где очень, четко соблюдаются канонические нормы. Приезжая в Иерусалим, нам разрешают служить гроба Господня. И такие факты есть. Их просто не показывают на телеэкранах и так далее. Когда группа наших священников служила вместе с монахами в польском православном монастыре под Пшемышлем, и это было обнародовано, тогда сразу пришли различные запрещение этому монастырю, что этого делать нельзя, мы не чувствуем блокирования со стороны Вселенского православия. Дякую. Отець Богдан, дивіться, ситуація в селі Птиче на Рівненщині, там ті жителі, які проти переходу громади під юрисдикцію Київського патріархату, пропонують, як вирішити ситуацію. Вони кажуть, що ми пропонуємо наступне, цитую, щоб громада Київського патріархату побудувала собі храм. Навіть наші люди, парафіяни, на початку цього конфлікту сказали, ви зібралися суспільством, чому ви до нас йдете захоплювати наше. Тобто ми вам допоможемо, кажуть люди, збудувати храм, і будуть 2 храми в селі, і кожен буде собі вибирати. Як ви пропонуєте, на вашому рівні, слава Богу, що вас це не стосується, але все-таки, як людям не доходити до фізичного протистояння, не впадати в такі пристрасті?
а мирно розійтися? Тут, на мою думку, тут ми можемо розрізнити моральний аспект, юридичний аспект і, власне, релігійний аспект. З точки зору морального аспекту, на те, що я спостерігаю, то релігійна напруженість є саме в тих населених пунктах, де священники або демонстративно, або за своїм переконанням вони на боці агресора в цій війні. Тобто там, де священники показують і дійсно є українськими патріотами, в тій мірі, які вони можуть це бути, там цих проблем немає. Це те, що я от подивився. Тобто там саме там виникає напруження, де священники за своїм переконанням або демонстративно або не пам'ятають воїнів загиблих, або ще з якоїсь точки зору. Це моральний аспект. Тут, і це зрозуміло, чому саме в цих місцях люди так от обурені такою поведінкою. Власне кажучи, релігійний аспект. Ну, тут я можу трошки, може, таку деяку тезу дискусійну. Я так помічаю, що ті люди, що шукають все ж таки молитовне життя, яким потрібна достатньо така, скажімо, канонічна, можливо, так, тривала молитва, вони все-таки прихильні до перебування в наших храмах, тому що, ну, от по Києву є статистика, існує, що, наприклад, є така частина богослужіння, як вечірнє богослужіння. І храми вечірнього богослужіння в Києві, не тільки в Києві, нашої церкви, вони набагато більш заповнені, ніж вранці, коли йде літургія, коли все-таки більш така урочиста, святкова. Тобто, з точки зору молитовного такого підходу, мені здається, що є момент, що люди шукають там, де шукають молитви, вони все-таки прихильні до храмів нашої церкви. Є юридична проблема, що, наскільки я розумію, не так легко юридично перейти із Московського патріархату до Київського. Уявімо собі, що є в селі 200 чоловік, із них 10 чоловік хочуть залишити Московському. Це означає, що громада Московського патріархату, вона залишає і має місце бути. Вона нікуди не дівається, ці люди є. І якщо є якісь певні нюанси статуту, зокрема, є деякі варіанти статуту, що жодне рішення без санкцій архієрея не може бути прийнято взагалі. І то, мабуть, є юридичні колізії, не так легко просто так перейти із одного патріархату в інший в цілому. Тому що там, де є 100%, можливо, це можна було би бути, але 100% практично ніде неможливо. І через це саме ці юридичні нестиковки, вони не дозволяють, не говорячи про можливості тиску в різних формах, як ми бачимо, приїжджають різні люди з різних боків, там, які називають себе правим сектором, які там нібито з Тернопільської, із Почаївської лаври і так далі. І крім цього силового тиску, чисто юридично питання не є так легко вирішуваним. Тому я так розумію, що ситуація, на мій погляд, вона потрібна там, де можливо, там, де є політична, так би мовити, воля конфесії обох боків іти на домовленість, на переговори, на якесь спілкування. При блаженнішому митрополиті Володимирові таке спілкування мало місце. Ми знаємо, що архієрей Київського патріархату бували в лаврі. Навіть владика Володимир Блаженніший дарував такі знакові подарунки, там навіть панагії і так далі. Тобто цей контакт ішов. Чому він зараз не йде, чисто з точки зору здорового глузду, важко зрозуміти. Тому що зрозуміло, що таке демонстративне відштовхування від наших братів по вірі православних в Київському патріархаті, воно викликає здивування, агресію, незрозумілість, обурення багатьох людей. Звідки, чому воно так іде, я не знаю. Отець Богдан, але все-таки от на рівні парафіян однієї громади, як можна було би вирішити цей конфлікт мирним шляхом? Я знаю, що в Рівному, здається, так, кафедральний собор, там же ж на горі служив представники Московського патріархату, якщо я не помиляюся. Так. Чи внизу Московського патріархату, на горі Київського. Це, здається, унікальний випадок. Так. От в Рівному, по-моєму, єдиний випадок. Справа в тому, що такий фундаментальний підхід, такий радикальний, він в православ'ї існує. Він говорить, що якщо ми істинна церква, то жодна інша церква вона не може служити в тому ж самому храмі, де ми служимо. Це буде типу нібито осквернення храму. Ну, такі навіть є цікаві приклади історичні, що Зарубіжна церква російська не визнавала церкву Московського патріархату, де служив владика Антоній Суриський в Англії. І після того, як владика Антоній Суриський служив літургію, приїжджав наступний літургій архієрей Зарубіжної церкви, він освячував це місце, ніби воно було сквернене. Отака от фундаментальний підхід, радикальний, він існує в церкві Московського патріархату. І згідно з цим, служити разом із розкольником – це якби сквернення святого місця. Тому от є така точка. Добре, а інші тоді варіанти є? Два храми, так? Да? Мабуть, це найкращий варіант, коли існують в одному селі. Інші варіанти зараз, от буквально на сьогодні-завтра, на жаль, тут
немає інших варіантів. Але, в принципі, звичайно, треба їх шукати, треба якось йти на всі можливі компроміси, тому що це не є спосіб. Тут тільки штучно, між українцями створюють конфлікти, на жаль, ми піддаємось на ці конфлікти. Шкода. Пане Олександре, ну дивіться, є ж закордонні приклади, великий досвід. Та ж Греція, існує Елацька православна церква, існує Константинопольська православна церква. Зрозуміло, що вони, ну, обидві є визнані Вселенським православ'ям. Як у них вирішується питання співіснування? Можливо, ви згадаєте інші приклади інших країн? Міжнародний досвід надзвичайно різний. Він залежить від традицій державно-церковних відносин, які склалися на цей час. Західна Європа, наприклад, має систему конкордатів. І такі питання, як не поділили храм, взагалі вони не можуть виникнути за визначенням. І, до речі, Елацька церква теж довгий час боролася за своє визнання, незважаючи на те, що вона безпосередньо в Константинопольському патріархаті також перебувала і перебуває в такі і отримала томос від того ж Константинопольського патріархату. Наш приклад, він більше характерний для Східної Європи. Це Болгарія, Македонія, Чорногорія, Сербія, коли пострадянські країни починають пробуджуватися оці національні рухи і пробуджуються національні церкви. І в Болгарії, наприклад, довгий час існував паралельний синод. І болгарська держава, незважаючи на те, що вона вже була в Євросоюзі, подібні питання, от, наприклад, 22 липня 2004 року вирішила дуже радикально. Були конфісковані 250 храмів, 4 монастиря паралельного синоду. Фактично поліція викинула всіх прихильників і священників паралельного синоду на вулицю. Через 4 роки Європейський суд з прав людини відновив права паралельного синоду, але до сих пір жоден храм не переданий. Тому ми можемо тільки якби констатувати, що реальної такої єдиної моделі вирішення подібних питань немає. Але у нас є свій досвід 90-х років, для чого нам закордонний досвід, де було понад 400 подібних гарячих точок на початку 90-х, і питання вирішувалося методом надання почергового богослуження. Тож, що це отець, були Київський патріархат, так, і Автокефальна церква, і Греко-католицький, і Московський патріархат. Ще на початку там була трошки інша ситуація. І все одно потім із Московським патріархатом були почергові богослужіння, і це визначено законодавством. Стаття 17 закону України про свободу совісті релігійної організації чітко зазначає можливість почергових богослужінь. І довгий час це не викликало жодних заперечень в Української православної церкви. А ось ми маємо резолюцію сьогоднішнього очільника митрополита Онуфрія, де він пише, що почергове богослужіння не відповідають канонам церкви. І з цього почалася і Птича. Розумієте, Птичі теж вирішили спокійне питання на почергове богослужіння. Влада і області, і району доклала величезних зусиль і погодилися на це. Потім прийшла нова хвиля, нова резолюція, ніяких почергових богослужінь. І виходом із цього питання дуже легко. Наприклад, Хвилина, пане Олександре, ми завершуємо. Прошу. І виходом дуже легко. Наприклад, єпископ Української православної церкви будує храм для Київського патріархату. Чому ні? І таким чином, але поки храм будується, існує почергове богослужіння в селі Птич. Але для московського патріарха особисто потрібно було яскравий приклад для міжнародного обговорення цієї питання. І вони зробили село Птичу і село Катеринівка фактично такими візитками репресій на Західній Україні, які на сьогодні відбуваються нібито через неправильну владу, яка існує в Україні. Дякую вам. Сподіваємося на те, що все-таки, як сказав отець Богдан, рано чи пізно діалог між православними конфесіями в Україні буде поновлено і будуть певні результати. Буде єдина помісна православна церква. Без цього наша незалежність, вона є умовною, на жаль. Дай Боже. Дякую, отець Сергій, пан Олександре, отець Богдан. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами. Все буде добре.